Привіт, мене звати Сара. Я є представником молодіжної волонтерської громадської організації ISIC. А чи знаєш ти, що таке ISIC? Якщо ні, тоді це відео для тебе. В основі цілої організації стоїть збереження миру на землі та вдосконалення світу. Міжнародна молодіжна волонтерська організація ISIC займається стажуваннями за кордоном. А одним з напрямків організації є волонтерське стажування. Тож давай я тобі зараз розповім, що це за стажування. Отож, ми проводимо волонтерське стажування, які допомагають вдосконалити світ, зберегти мир та ознайомити нас з іншою культурою. Є три основних напрямки волонтерських стажувань – культурні проекти, освітні проекти та екологічні. А тепер давай я тобі зараз розповім детальніше про них. Як ти розумієш, стажування проводяться за кордоном. Отож, культурний проект. Ти розповідаєш в країні, якій стажуєшся, про те, що є така країна на карті, як Україна. Розповідаєш про наші традиції, культуру, одяг, звичаї, їду, мову, про все. Ціллю цього проєкту є ознайомлення людей з такою країною, як Україна. Якщо у тебе достатньо хороший рівень англійської мови, то тобі сподобається освітній проєкт, адже ти матимеш змогу викладати діткам у садочках, школах чи університетах англійської мови. Якщо ти свідома людина та розумієш, що світ потрібно змінювати на краще, а особливо вдосконалювати нашу екологію, тоді цей проєкт точно для тебе – екологічний. На екологічному проєкті ти закликаєш людей до здорового способу життя, відмовитись від паління чи пересісти на велосипед. Організація ISIC є у 126 країнах світу. Та найцікавіші та найкращі проекти для українців проводяться у таких країнах, як Греція, Грузія, Туніс, Туреччина, Польща, Чехія, Словаччина, Хорватія, Азербайджан, Китай, Шрі-Ланка. Якщо твій вік 18-29 років, ти студент або випускник університету, володієш англійською на середньому або вищому рівні, бажаєш вдосконалювати та розвивати цей світ, тоді реєструйся за посиланням та отримай чудову можливість стажування за кордоном.